Для тих, хто постійно змінюється, ми залишаємо головне – витриманим якість. Тобі справжньому. Залужний сказав правду, чи зможе Україна виграти війну? Путін видав шокуючий спіч про отвертку. Предлагають запретити ввоз в Росію отверток, іголок і так далі. Ну, чим менше барахла, тим, може бути, навіть і краще. А Вагнером керуватиме Пригожин? Це гарячі новини, усе найважливіше в одному дайджесті. Поставте лайк цьому випуску, ми створюємо цей проєкт завдяки вашій підтримці. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний розповів виданню The Economist, що необхідно для перемоги над Росією. Потрібне базове озброєння, ракети і снаряди, і найважливіше – контроль над небом і перевага в повітрі. Друге – значно покращені засоби радіоелектронної боротьби, серед яких глушіння сигналів зв'язку та навігації. Третє – контрбатарейна боротьба, знищення ворожої артилерії, для цього необхідне краще артилерійське розвідувальне обладнання, яке можуть надати наші партнери. Четверте – нові технології розмінування, радарні датчики для виявлення мін та системи постановки диму, аби приховати роботу наших спеціалістів. І останнє – нарощування резервів, здатність мобілізувати і тренувати фахівців. Разом з тим генерал Залужний зауважує, не варто недооцінювати Росію. Навіть попри те, що вона зазнала значних втрат, ворог все ж матиме перевагу в озброєнні протягом тривалого часу. Успіхи на фронті. За повідомленням Інституту вивчення війни, ЗСУ мають позитивні результати наступу на Донеччині. Вдалося просунутися на південь від Новомихайлівки, а також у західній частині Запорізької області. Генштаб інформує, наші бійці продовжують штурм південніше Бахмута, наступають на Мелітопольському напрямку, ведуть контрбатарейну боротьбу на Херсонському. Лише за добу наша авіація завдала 9 ударів по районах зосередження окупантів. Ракетні війська уразили 5 радіолокаційних станцій ворога. 2 склади боєприпасів, 2 пункти управління. ЗСУ ліквідували 930 окупантів. Потужно! Путін в ударі. Незрозуміло тільки якому – сонячному чи так десь об стінку гепнувся. Бункерний зібрав колег і вирішив роз'яснити їм принади накладених санкцій. Предлагають запретити ввоз в Росію отверток, іголок і так далі. Ну, чим менше барахла, тим, може бути, навіть і краще. Щоб у вас стало менше барахла, треба позбуватися далеко не отверток та іголок. Але найцікавіше, чи то найабсурдніше далі. Менше шансів, що із крупних європейських мегаполісів нам будуть експортувати постільних клопів. Все просто. Санкції – це круто, бо так з Європи нам не пришлють клопів. Путін здурів Україн. У терористичній ДНР відбулось судилище над 3 українськими військовими. За повідомленням омбудсмена Дмитра Лубінця, терористи засудили наших бійців за надуманими статтями. Вирок довічно отримав начальник служби радіаційного, хімічного та біологічного захисту Олег Колмичевський. По 30 років отримали двоє бійців 56-ї ОМПБР, гранатометник Дмитро Добровольський та навідник Олександр Ромашин. Уповноважений Верховної Ради України з прав людини наголосив, що ці покарання незаконні. Це черговий воєнний злочин Росії, порушення права, несправедливий судовий процес. Українські захисники отримали 40 французьких бронемашин. Нова поставка покращила роботу 37-ї окремої бригади морської піхоти. Колісні бронемашини AMX-10RC призначені для розвідки та бою. За інформацією видання Bulgarian Military, перша робота українців з AMX-10RC була дещо провальною через помилкове тактичне виконання при їх розгортанні. Через це 3 машини втрачено, ще одну захопили окупанти. Після чого французькі броневики відсунули на другу лінію і згодом ЗСУ знову залучили їх до бою. Помилка в тому, що французькі бронемашини часто сприймають за танки, а вони створені в якості машин вогневої підтримки. Вагнер повертається. Зеківська ПВК, схоже, прийшла у спадок сину ліквідованого Євгена Пригожина. Тепер Павло очолив Вагнер і почав набір вояк у Пермі. ПВК повідомляє, що вагнерівці стали частиною Росгвардії.
І начебто зеків у лави надпідрозділу тепер не беруть. І навіть більше вимагають довідку про відсутність судимостей, відповідальності за вживання наркотиків. Ще просять результати флюорографії, аналізи і навіть сертифікат про щеплення. Хтось у це вірить взагалі? Воякам ще й обіцяють зарплатню до 240 тисяч рублів. І найцікавіше, канал «Астра» повідомляє. Голова Комітету Госдуми з інформаційної політики заявив, що про вхід Вагнера у склад Росгвардії не може бути й мови. Що ж, все як завжди. Київські чиновники-освітяни нагріли гроші на біотуалетах для учнів. За повідомленням столичної прокуратури, управління освіти Шевченківської районної державної адміністрації уклало договір на закупівлю біотуалетів для укриттів у навчальних закладах вартістю понад 1,38 мільйони гривень. В той же час посадовці завищили ціни, через що з бюджету безпідставно перерахували понад 370 тисяч гривень. До суду направили обвинувачення стосовно начальника управління освіти Шевченківської РДА, його заступника та підприємця. Очільниця районного управління освіти обвинувачена у ще одному кримінальному провадженні за розтрату понад 1 мільйону гривень з обладнання укриттів у навчальних закладах. Поліцейські перекопали жінці город і знайшли 27 тисяч гривень. Чого тільки не трапляється, на Тернопільщині до поліції звернулась жінка зі скаргою, що в неї вкрали гроші. До заявниці приїхала ціла слідчо-оперативна група, стали розбиратися. Потерпіла припускала, що вкрасти гроші міг хтось з її сусідів. Правоохоронці опитали підозрюваних і продовжували розпитувати заявницю, чи не заховала вона десь ті гроші, на що жінка згадала кілька місць сховку в садку і біля льоху. Поліцейські перекопали ділянку і знайшли банку з грошима. Чим вам не історія про пошук скарбів? Доки наші бійці боронять нас, віддаючи найцінніше, хтось живе, не знаючи горя, ще й їздить за кордон на відпочинок. Служба безпеки України провела обшуки у Ужгородській міськраді і викрила злочинну схему відряджень місцевих депутатів. За інформацією слідства, аби виїхати з України і гріти свої п'яті точки на закордонних курортах, доки в Україні йде війна, чиновники вносили хибні відомості до офіційних документів про службові відрядження і використовували фіктивні запрошення від афілійованих іноземних організацій. Аби ніхто нічого не помітив, не реєстрували таку кореспонденцію і листи на відрядження не вносили до системи документообігу. За такі махінації винним світить до 9 років в'язниці. У Бірмінгемі пропалестинський активіст привіз до американського фастфуду цілий ящик гризунів, розфарбованих у кольори прапора Палестини. Знімаючи усе на відео, забіг до закладу, жбурнув мишей і втік. Згодом інцидент повторився у іншому кафе мережі. Невідомий залишив коробку з гризунами посеред закладу, інформує видання Daily Mail і зазначає. Трапилося це після того, як мережу закладів звинуватили у підтримці Ізраїлю. Ресторани довелося зачиняти, аби спіймати мишей та продезінфікувати приміщення. На сьогодні у нас все. Дякуємо, що дивитесь гарячі новини. Поставте лайк, це дуже важливо для нас. І підтримуйте ЗСУ. Війна ще триває.